Вітаємо вас, дорогі телеглядачі, в ефірі телеканалу UA Тернопіль. Ви дивитесь незмінне двохгодинне прямий ефір на ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок, як завжди у цій студії, моя прекрасна колега Ірина Прокопишин і скромний Михайло Павленти. Вітаємо вас. Друзі, насправді під час карантину кожен проводить своє дозвілля, як тільки вміє. Наприклад, відомий актор Джим Керрі вирішив відростити бороду. Блогерка-мільйонник Саша Пустовіт з Франківщини активно готує, а футбольні коментатори, які зараз не мають як такої постійної роботи, вони коментують, як їхні дружини миють посуд вдома. Чим же займається наш сьогоднішній гість, який з нами на скайп-зв'язку під час карантину, зараз дізнаємось. А саме у нас сьогодні на скайп-зв'язку один з улюбленців усієї філії «Файного ранку», ну і наш так точно, це український кінорежисер Любомир Левицький. Любомире, доброго ранку. Доброго ранку. Раді тебе чути, раді тебе бачити. І в першу чергу найактуальніше запитання абсолютно до всіх людей у всьому світі. Як проходить твій карантин? Ну, він проходить, перш за все, дуже смачно. Тому що моя Наталя, дружина, вона вирішила, напевне, випробувати всі свої рецепти, які вона знає. І в мене кожен день дуже крутий хліб, дуже круті всякі рогалики, всякі торти і так далі. Я не знаю, я вже втікаю з дому, у мене є офіс неподалік, куди я пішком ходжу. Я тут один працюю і просто втікаю з дому, тому що вже пора сідати на дієту. Я не знаю, я, напевно, не влізу вже скоро нікуди. Це страшно, друзі. Рятуйте мене. Ти просто втікаєш від шлункового оргазму, можна сказати, якщо дружина, бо я запевняю, що дружина, мабуть, готує неперевершено. Тим не менше, скільки часу ти проводиш вдома і чи бувають в тебе такі таємничі вилазки на вулицю, про які ми не можемо говорити, тому що публічні особи? Більше проводжу вдома, звичайно, тому що є більше часу провести з дитиною, і це дуже круто. Я не думаю, що це радість, в принципі, для всіх мам сьогодні, бо тому що вони, напевне, вже готові винайти вакцину, пошивши самі. От. Але в цілому все дуже круто. Ми вже наладили всі контакти, які були відсутні, всі знаєте, ланцюжки в сімейних відносинах, в контакті. Вони вже всі налажені. От. Пазли всі складені вже, так. Пазли всі складені і, звичайно, хочеться працювати. Я маю можливість писати, тому що пишу сценарії «Капітан Україна», і якраз є наразі можливість це робити. Тому втікаю отак тихенько в офіс, поки йду в офіс пішком, маю час подихати свіжим повітрям. Дивись, насправді різноманітні психологи стверджують, аби трішечки не впадати в депресію від тої інформації, яка нестримним потоком л'ється на нас щодня, аби не депресувати, краще собі розпланувати оцей карантинний період. Чи ти плануєш свій день, чи ти плануєш роботу і окремо дозвілля, і взагалі коли починається твій ранок, зрештою, під час карантину? Я думав, ну все, я буду спати до 10, як всі, напевно. Це, напевно, було десь 2 дні. Uh-huh. От, пізніше все, тому що у нас же школа онлайн, у нас ж всі займаються, дитина займається онлайн в школі. І школа починається так само зранку, і мені інколи доводиться ще ходити там зараз печатками інколи. Тому я скажу вам, що робочий день я розписую. Не так, як зазвичай, бо тому що динаміка спілкування і динаміка всього іншого, вона впала практично десь на 80%. Залишилися всі онлайн-мітинги, онлайн-зустрічі, і вся робота онлайн, і креативна робота. Тому якось вже можна планувати це більш м'яко. Не можу сказати, що не планую, але додавалося планування в день перегляд 1-2 фільмів. Це дуже круто. Що встиг переглянути? Що вже за час карантину, можливо, те, що тебе вразило, чи те, що запам'яталось найбільше? Таке одразу питання дотичне. Багато кіно передивився. От можу сказати, останнє, що подивився вчора, подивився, називається «Сокіл», «Peanut Butter Falcon» називається англійською, він в перекладі «Сокіл арахісове масло» називається. Uh-huh. Це остання робота мого улюбленого актора Шайа Лабаф. Uh-huh. Він зараз повертається в велике кіно назад, тому що в нього був період довгої депресії, і цей фільм став його таким апогеєм повернення депресії. Поверненням. Я рекомендую глянути, дуже класна історія.
От. А так, в цілому, дуже багато кіно дивлюся. І багато дивлюся кіно, яке мені допомагає стимулювати мозок на написання сценарію. І не просто це все, друзі. Скажу, не просто. Дуже непросто. Я навіть не знаю, це дуже змішані почуття. Я, чесно кажучи, заскучив за людьми, заскучив за обіймами, за капучино в кафе, чесно. Дуже сильно. Окрім цього всього, окрім тотального браку спілкування і кави, хочемо тебе запитатися, власне, ще стосовно капітана Україна. Як взагалі ситуація? Чи горить все? Чи як ти взагалі сприймаєш оце відтермінування? Як нагоду допрацювати, як нагоду все до деталей переглянути і в кінцевому результаті видати просто максимально якісний продукт? Чи все ж таки щось дуже втрачається таке, що потім неможливо навернути під час того, що ми от обмежені карантинними умовами вдома? Дякую, гарне питання. Насправді це якраз є ті змішані почуття, бо тому що водночас ми отримали трошки більше часу все допрацювати, особливо на етапі сценарію. Але з другої сторони втрачається той запал, який є, тому що переважно ти там запалюєш цей стерничок, і він горить. І кінопроцес, як ми знаємо, з самого початку до самого кінця він запалює всіх людей. От тому ми знаємо, що голівудські студії, весь Голівуд стоїть, всі студії стоять, в Україні все виробництво теж зупинилося. І це, звичайно, дуже серйозно вплине на всі терміни, абсолютно, по виробництву кіно, на термін на фінансування. Ми зараз ще будемо бачити, що вирішить Верховна Рада по скороченню бюджету на культуру, тому що ми плануємо подаватись також на підтримку 30% бюджету нашого кіно, інакше ми не справимося. От тому ми побачимо взагалі, як буде відбуватися ситуація, і чи ми перенесемо цей проект на весну, що дуже не хочеться. Чесно, чи ми залишимо терміни ті, які ми планували зйомками на початок осені? Подивимося. Я не знаю, поки що не хочеться нічого переносити, але обставини дуже непрості. Справді, змішані відчуття і болючі такі питання гострі. Дивись, насправді ми знаємо, що окрім того, що ти працюєш над проєктом «Капітан Україна», ти ще й також тішиш глядачів YouTube-каналу різноманітними відеоблогами. Чи зупинився цей процес наразі в період карантину? І як часто виходять блоги на твоєму YouTube-каналі? І яка тема наступного блогу? Дякую. Це блог «Капітан Україна», який присвячений створенню проєкту «Капітан Україна». Наразі ми призупинили той формат, який хотілося. Була пропозиція його змінити, писати, умовно кажучи, там його вдома, але я не хочу перетворити цю історію в якусь там розмовляючу голову. І захотілося тримати той самий формат, тому ми прийняли рішення призупинитися і продовжити буквально там активність по закінченню карантину. От уже є тема. Тема, звичайно, перша буде — це криза. Як в умовах кризи адаптувати проєкт, як в умовах кризи не втратити те, що ти маєш. І, наприклад, якщо щось трапиться і держава не зможе підтримати проєкт, як вирулити і як не зупинити проєкт, як придумати бізнес-план для того, щоб це продовжити. У мене немає планів відмовлятися від цього, тому що цей проєкт для мене є дуже важливим, і мені здається, не тільки для мене, а й для української культури і для кіноіндустрії в цілому. Тому, як би не було складно, не можна зупинятися ніколи. Не можна зупинятися ніколи. Дякуємо за відповідь. Нагадаю одразу всім, хто ще не бачив влог «Капітан Україна» на Ютубі, особливо для молодих акторів, для тих, хто дотичний до створення кіно тим чи іншим способом, обов'язково до перегляду. І ще хочу підмітити, до речі, що ти... чи не єдиний, хто з українського кіновиробництва доволі розгорнуті відповіді на питання різноманітного характеру надаєш у своєму інстаграм-аккаунті. Доволі частенько ти проводиш опитування серед своєї публіки і зустрічаються переважно такі питання, які стосуються, власне, кіновиробництва. І одним із питань, власне, відповіді, одної з відповідей на питання було відповідь стосовно того, що от виробництво фільмів про пандемію, про коронавірус може не сприйнятися, так? Я хотів запитати, власне, про це. Чи є якісь вже, можливо, ти бачиш ідеї, порухи, чи з'являються якісь ідеї у режисерів чи інших, власне, чи продюсерів на створення фільмів такого характеру і в Україні? Бо знаємо, що коли фільми про війну під час війни в Україні знімалися, вони доволі таки довгий період часу не сприймалися, тому що люди були виснажені. Чи така сама зараз ситуація, власне, із коронавірусом? Дякую. Так, я намагаюся надавати там відкриті відповіді всім в інстаграм.
І це буквально тема недавно була, тому що я почув, як і в спілкуванні з своїми друзями в США, про те, що вже дуже багато сценаристів пишуть, і я подумав, що нас теж автори захотять. Дивіться, тут дуже все просто. Є два типи кіно. Є тип exploitation movie, так? Це спекулятивне кіно, так. Є велике кіно. Тобто спекулятивне кіно не спрацює, тому що це кіно, яке з дешевим сценарієм робиться в швидкий термін, і воно присвячено конкретно там, наприклад, темі карантину, так? Там, mm-hmm. або ще чогось. От, і воно буде викликати негативні емоції тоді, коли ми з цього вийдемо, ми будемо це згадувати як поганий сон. І ще одне нагадування, це знаєте, коли там заживає у вас рана, а хтось приходить і знову починає тикати туди пальцем. Ви не захочете це відчувати знову, навіть в кіно. От, тому що кіно працює на контрасті. А є друга ситуація, є велике кіно. Наприклад, тема, наприклад, якогось крутого конспірологічного фільму масштабного, так, де ми будемо говорити, що за цим, що це є все великий сценарій, наприклад, так? І це кіно, воно може бути показане через 3 роки, і воно сприйметься окей. Тобто тут все залежить від того, в якому форматі це подати. Мова йшла про exploitation movie, про спекулятивне кіно. Воно не спрацює 100% і можна загубити час. Зрозуміло. Дякую за відповідь. Дивись, насправді говорити з тобою, не запитати тебе своєрідні поради для глядачів, що потрібно якомога швидше подивитися, було б не зовсім правильно. Так, зараз всі ми маємо надзвичайно багато часу, але хочеться все ж таки чогось такого позитивного. Давай скоротимо цей величезний, так, потенційний список до топ-3 особисто від тебе фільмів, можливо, мотиваційних, можливо, комедії якісь, так, щоб у нас трішечки настрій піднявся і ми всі не депресували. А давайте подивимося, знаєте, яке кіно? От ми переважно останні роки там ходимо в кінотеатри, ми встигаємо дивитися, що є в кінотеатрах, але забули про дуже класний етап, який був в кінематографі в 2000-х роках. Я рахую, що це був розквіт Голлівуду, насправді, по ідеях, по настрою, по тому кіно, яке було наповнене повітрям. І такого кіно вже не, ну, ніхто ніколи не зробить. Я пропоную переглянути такі фільми, які замотивували безпосередньо мене піти в кіноіндустрію. І один фільм запропоную, який знятий на одній локації. Це приблизно ідея всім фільммейкерам, як можна вдома зняти фільм. Але цей фільм знятий на вулиці, але він знятий був за 10 днів. І став неймовірно крутим хітом тоді в той час. Цей фільм називається «Телефонна будка». Подивіться його. Так, Михайло записує. Я запам'ятав. Я в ролі нотаря, так. Так, «Телефонна будка», другий фільм, який мене замотивував піти в кіно, це є фільм «Швидкість» з Кіану Рівзом. І ще один фільм з Кіану Рівзом, який, я рахую, що це шедевральне кіно, яке знято жінкою, Кетрін Бігелов. «На гребені хвилі» називається, на гребені волни він там. Рекомендую глянути ці 3 фільми, тому що у вас пізніше не буде часу їх подивитися. Але це must-see, я вам гарантую. Це просто кіно, яке більше вже ніхто ніколи не зробить. Дякуємо. Дякуємо тобі за топ-3. Дивися, і поради для тих, можливо, дійсно, хто хоче почати часу переглядати фільми є, читати книги також є, відпочивати, висипати, їстись є. Можливо, у когось є ще лишніх 2-3 години, які він хотів використати як час для саморозвитку. Започаткувати свій YouTube-канал, започаткувати свій блог, чи започаткувати просто свою якусь діяльність. Поради для молодих, що потрібно робити для цього, маючи при цьому там камеру і підставку з 2 книжок, яку можна використати як підставку для телефону, аби він статично тримався на столі. Я думаю, що потрібно починати із свого хобі, із того, що приносить задоволення. Подумайте, що вам приносить задоволення, чому ви класні, чому ваша суперсила, і знімайте це. От недавно я спостерігав один хлопчина чорношкірий, він сам живе в Івано-Франківську, в інстаграмі робив сторіс і сказав одну фразу про те, як якась баба кашляла, там зняла пов'язку, і там всім кінець. От. І це відео опублікували всі СМІ, і на сьогоднішній день у нього 100 тисяч підписників, і у нього прямий ефір дивляться близько 3 тисяч людей. Можете уявити собі просто? Хто знає, це так? Круто. От. Тому робіть те, що в чому ви класні, в чому ви... не треба нічого нав'язувати нікому чужого, і собі, перш за все.
показуйте свої таланти. Оце буде на сьогоднішній день саме клас. Так, не перебирайте чужі ролі, адже вони вже давним-давно всі зайняті. Та спробуйте своє. Дякую тобі за запитання. Ми дякуємо тобі за спілкування, за порцію позитиву, за порцію натхнення. Сподіваємося, що натхнення – це така штука, як броунівський рух. Вона постійно відбувається і постійно заряджає нових і нових людей, які спілкуються між собою. Бажаю, аби карантин приніс тільки багато нових ідей, тільки багато користі і підкріпив здоров'я і додав наснаги. Можливо, на сам кінець побажай щось нашим телеглядачам, чи прихильникам, чи фанатам, що ми могли упустити якийсь момент. Я бажаю лише одного – здоров'я, берегти себе, берегти рідних. Справді, залишайтеся вдома. Можна думати багато чого, не вірити багато чому. Ми всі розумні люди, але безпека перш за все, тому слухайте офіційні джерела, перевіряйте і, будь ласка, не постіть всяку фігню. Це надзвичайно важливо, так. Дякуємо. Дякуємо. Нагадаємо нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був Любомир Левицький. Спасибі тобі, що знайшов час і поспілкувався з нами. Дякую вам. Друзі, це був телеканал UA Тернопіль, програма «Файний ранок», Ірина Прокопишин, Михайло Павленти і наш гість скайп-зв'язком, кінорежисер Любомир Левицький. Всі ключові фрази він сказав в кінці, не перепоширюйте неперевіреної інформації, постіть тільки з офіційних джерел, залишайтеся вдома, залишайтеся здорові і бережіть себе і своїх близьких. І, друзі, і побачимось після карантину. Залишайтеся з «Файним ранком», дивіться «Суспільне мовлення України», зокрема UA Тернопіль. Ми вас любимо і дивіться продовження ефіру «Файного ранку».